Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Головне управління розвідки. Міністерство оборони України відчиталося про наліт, повітряний наліт безпілотниками на військовий аеродром Сава-Слейка у Росії. Внаслідок нальоту були пошкоджені 5 літаків МіГ-31К, знищений один літак МіГ-31К, а це літак-винищувач, і знищені два військово-транспортні літаки Іл-76. Ось так. Головне управління розвідки займається знищенням ворожої авіації. Знищують їх не на полі бою в повітрі, а знищують на землі. Ефективно знищують. Знищують дронами. Рахуйте, скільки стоїть винищувач МіГ-31К, мільйони доларів, і скільки коштують військово-транспортні літаки Іл-76, мільйони доларів, і скільки коштує 1, 2 чи 3 безпілотник. Так потрібно діяти. Росію потрібно передумати. Росію потрібно обманути. Росію потрібно переграти. Тільки тоді за Україною буде перемога, в яку ми віримо. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.